900 пар шкарпеток для Збройних сил України своїми руками. Голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко вручив подяку Закарпатської облради жительці міста Чоп, яка з 2014 року плете шкарпетки для військових ЗСУ. За 9 років Марія Миколаївна Іваніо виготовила вже близько 900 пар. Варто зазначити, що жінці 85 років, а вона пенсіонерка. Раніше працювала вчителькою української мови і літератури у Чопській ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1. А зараз у такий спосіб допомагає нашим захисникам.